Служба безпеки України має проаналізувати інформацію щодо перебування у Криму політиків з європейських та інших країн для запровадження проти них санкцій. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов. На його цитата. СБУ має підготувати і подати на розгляд РНБО України перелік офіційних осіб з Європарламенту, а також політиків з країн Європейського Союзу, СНД і Латинської Америки, які, за повідомленнями російських ЗМІ, прибули з триденним візитом до анексованого Криму. За словами Турчинова, у разі підтвердження цієї інформації на засіданні РНБО України розглядатиметься питання щодо запровадження проти них санкцій. Раніше російські ЗМІ повідомили, що до Криму прибула делегація з близько 20 осіб. А у нас уже на прямой скайп-связи находится Владимир Воля, политический эксперт. Владимир, здравствуйте. Здравствуйте. Володимир, в принципі, не вперше і говорять, і російські засоби масової інформації про те, що деякі делегації, але зачастую це були не офіційні представники країн, а представники окремих політичних сил, які відвідували Крим. Якщо підтвердиться інформація про офіційних представників Європарламенту чи Європейського Союзу, чи слід очікувати на санкції їх посилення? Ну, що таке офіційні представники Європейського парламенту, Євросоюзу? Це посадові особи, це керівники, керівники комітетів Європарламенту, керівники якихось органів влади Євросоюзу. Якщо це просто були б депутати Європарламенту, то це просто депутати Європарламенту. Хоч вони і належать до Європейського керівного органу, але це ж все-таки депутати. Так само, як можна говорити про те, що вже раніше на території Криму побували депутати французького парламенту, але це лише депутати, тому що офіційна позиція французького парламенту була відмінною від тієї, хто відвідував Крим. Так що тут санкції, якщо будуть, ну, запровадження в'їзду в Україну. Я вже читав, що там СБУ проти 4 депутатів з Сербії та 1 з Чехії, здається, запровадили вже санкції. Заборона на в'їзд до України на 5 років. Ну, це така, знаєте, чисто символічний захід, але його теж треба було, варто було вжити. А з політичної точки зору, наскільки такі візити, вони є важливими, чи в принципі це нічого особливого немає під собою? З точки зору психологічної, з точки зору іміджевої, то тут певною мірою, так капля за каплею, Росія може пробити, так би можна сказати, зробити пробоїну у сприйнятті кримських подій на Заході. Тобто, після того, як все більше представників Заходу буватиме на території Криму, який контролюється зараз Росією, вони будуть приїжджати до себе в свої країни і говорити, от там живеться так, і все не так, або не зовсім так, як говорять. Проте, з точки зору правової, міжнародно-правової, ці всі візити, вони не можуть нічого змінити, бо є певні речі, які класифікуються з точки зору міжнародного права, і це не залежить від якоїсь думки приватної когось з депутатів якогось парламенту чи Європарламенту. Тобто Росія зараз вважається країною, яка анексувала Крим, бо через той незаконний референдум все це йде, кваліфікація. І тут один, два, три депутати окремої країни чи Європарламенту приїдуть, вони не зможуть скасувати норми міжнародного права. І також хотіли б і про інші теми з вами поговорити. Хотели поговорить также по поводу внутриукраинских сейчас, внутри, скажем так, правительственных проблем. Сейчас видим о том, что Юлия Тимошенко просила о отставке Владимира Гройсмана, и ей ответили тем, что для того, чтобы зарегистрировать такой законопроект, нужно минимум 150 подобных заявлений от народных депутатов. Вот по вашему мнению, насколько это сейчас действительно реально и насколько сейчас подобные действия могут привести к действительно отставке Гройсмана? Для того, чтобы насобирать 150 голосов, это должны подписи поставить фракция «Батьківщина», фракция «Самопомощь»,
фракция оппозиционного блока и ряд депутатских групп и внефракционных депутатов. То есть, если это происходит, то таким образом президент и коалиция, то есть НБПП и Народный фронт, они, естественно, будут говорить, что это широкая оппозиция. Кстати, это выражение сегодня президент уже употреблял, когда говорил о теме досрочных выборов. Так вот, широкая оппозиция. Вот согласятся ли на такой политический риск те же руководители партии «Батьковщина», та же Юлия Тимошенко? Но механизмы могут быть совершенно разными для досрочных выборов Верховной Рады. По крайней мере, сейчас существует ряд моментов, которые являются факторами неблагоприятными для дальнейшего существования коалиции. А именно, вот решение МВФ, вернее, новый меморандум МВФ и требования о продаже сельскохозяйственных земель. То есть с этим требованием Украина пыталась как-то бороться, оттягивать это все требование МВФ, но в итоге все сложнее становится уходить от решения этого вопроса именно так, как хочет МВФ. Поэтому вот если коалиция остается, то те, кто входит в коалицию, им придется в апреле, в мае голосовать за продажу сельскохозяйственных земель. А потом, если вдруг выборы, да, то понятно, что они окажутся под ударом тех политических сил, которые не входят в коалицию и которые выступают категорически против сельскохозяйственных земель. Поэтому механизмы могут быть разные. Я не думаю, что Тимошенко пойдет на то, чтобы ее в итоге обвинили, что широкая оппозиция 150 голосов вместе с оппозиционным блоком. Ну, хотя всяко может быть. Хотіла також вашу думку дізнатися про таку вже скандальну кандидатуру аудитора Національного банку України від Верховної Ради. Сьогодні були такі своєрідні пікети під Верховною Радою. Представник БПП Ірина Луценко казала про те, що, можливо, навіть у вівторок вже Рада розгляне питання призначення аудитора НАБУ від парламенту. Наскільки зараз це реально, наскільки може вплинути на кандидатуру ті протести, які зараз роблять люди? Проти Найджела Брауна? Мені складно сказати, бо насправді, як на мене, то це скоріше таке технічне, це не головне питання, але технічне питання в контексті загальної політичної боротьби, в тому числі в парламенті. Я думаю, що саме з цієї точки зору слід розглядати можливе голосування. Теоретично може набратися достатня кількість голосів для того, щоб затвердити. Але, знову таки, та ж сама фракція БПП, фракція Народного фронту, якщо вони приймуть рішення підтримати кандидатуру аудитора, то вони 100% залізно проголосують за це. А от у фракції БПП зараз такої єдності немає. Вона, як я вже, можливо, казав у вашому ефірі, є такою собі слабкою ланкою в коаліції. Як мінімум не будуть голосувати за аудитора, так умовна фракція імені Саакашвілі у складі фракції блоку Петра Порошенка. Тому складно прогнозувати, чим це все завершиться. Однозначно, що це будуть політичні баталії. Володимире, також хотіли і дізнатися про політичні баталії на рахунок Рахункової палати. Зв'язувалися ми сьогодні з Олександрою Кужель, і вона казала про те, що так, важливо, але, скоріше за все, це будуть люди, яких призначили десь в кулуарах, тобто не відкрито, і, скоріше за все, працювати вона, як і має бути, не буде. Ви якої думки? У нас зараз будь-які призначення – вони приречені на те, щоб хтось сказав, що це, що хтось з влади хоче пропхнути свою якусь особу, свого якогось агента для того, щоб керувати, впливати тощо. Тому оці всі призначення, як на мене, потрібно було б вже робити після дострокових виборів Верховної Ради. Це моя особиста думка. Тут питання контролю над Рахунковою палатою, воно дійсно з точки зору політтехнологічної, доволі таке визначальне.
І я думаю, що це питання, можливо, слід було б віддати опозиції. Але знову ж таки, доки над країною висить оця тема дострокових виборів, немає парламенту з новим розкладом, який відображає настрої в суспільстві, сьогоднішні настрої, а не дворічної давнини, то всі ці призначення, вони будуть під знаком питання і будуть ставати заручниками цих усіх політичних баталій. Владимир, спасибо вам за то, что включились в наш эфир и ответили на наши вопросы. Я напомню нашим телезрителям, что мы общались с Владимиром Волей, политическим экспертом.